Народні депутати планують збільшити розмір фінансової допомоги при народженні дитини. Урядовий законопроект номер 5585 передбачає збільшення виплат до 50 тисяч гривень. Проте до Верховної Ради внесли альтернативний законопроект номер 5585-1. Він пропонує виплачувати батькам суму залежно від кількості дітей у сім'ї. Тобто при народженні першої дитини сім'я отримує 50 тисяч гривень, другої дитини 100 тисяч гривень, третьої і кожної наступної 150 тисяч гривень. Допомогу при народженні дитини планують виплачувати одноразово у фіксованій сумі та рівними частинами впродовж 36 місяців. Одноразова сума виплати при народженні дитини складає для першої дитини 15 тисяч гривень, другої дитини 30 тисяч гривень та кожної наступної дитини 45 тисяч гривень. Нардепи переконані, що збільшення розміру такої допомоги дозволить подолати негативну тенденцію зменшення населення держави. Кошти в уряді планують виплачувати за рахунок детінізації ринку алкоголю в Україні. Yep.